Таємничий човен повільно ковзає річкою, його двигун гуде, але його історія залишається загадкою. Хто стоїть за кермом? Куди це йде? Річка несе в собі свої таємниці, відображаючи красу навколишнього ландшафту. Це звичайна подорож чи початок невідомої пригоди. Якщо ви щось знаєте про цей човен, місце розташування чи назву річки, діліться цим у коментарях. Кожна річка має історію. Давайте розкриємо це разом. Це по дну, напевно, шкряба. Ось вони кажуть, там був острів, бачиш, а він пливе. Значить, глибина хороша.